Хоч ярмарок у Берегові вже відкрився, ажіотажу тут поки немає. Як зізнається пані Любов, яка на ярмарку продає ялинки, берегівчани купують їх більше в останні дні перед самим Різдвом. Ще купляють, бо то ще, так, всередині. Чекають на останні дні. Ну, то саме краще беруть це 21, 22, 23 число. Ціни на ялинки цьогоріч не дуже відрізняються від минулорічних. Все залежить від розміру деревця. Тут вже кожен обирає на свій смак. 50, 40, 80, 120, 180 гривень. Залежить від ялиночки. А от у чому берегівчани єдині, то це те, що Різдво – свято сімейне, а відповідно відзначати його планують у родинному колі. Дома святкуємо з сім'єю. В церкву йдемо. То як готовить? Ну, то кушать буде, накритий стол буде, сім'я буде, внучка, жена і все. Такої більшої не буде у нас такої, правда, слабая копійка. Католики дуже трепетно ставляться до Різдва і вважають його чи не головним святом у році. Тому до оформлення своїх осель та придбання різних символів свята ставляться досить відповідально. Та головне – це святковий настрій. Він у берегівчан вже потроху з'являється, каже пані Яна. Слава Богу, святковий настрій у людей, купляючи гірлянди, ну все потихеньку. Вибір різдвяних прикрас просто величезний. Відповідно, продавці ближче до свята очікують великих продаж, а самі містяни – чудового свята та справжнього різдвяного дива.